Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі «Шахи для всіх» і в цьому відео ми розглянемо ще одну партію шостого туру жіночого кубку Кернс, який проходить в Сент-Луісі, у виконанні молодшої сестри Марії Музичук, яка в цьому турі грала чорними проти представниці Швейцарії Олександри Костенюк. Отже, нас очікує захоплива битва екс-чемпіонок світу з шахів, в якій кожна з шахісток прагнула перемогти. Е4 зіграла Олександра, у відповідь С6, кінь С3, Д5, кінь Ф3. Це варіант двох коней захисту Карокан. Як відомо, найбільш вживаним є хід слон Ж4. Однак українка побила на Е4 і зіграла кінь Ф6. Ферзь Е2 грають білі, дитяча пастка, грати кінь БД7 не можна, білі зіграють кінь Д6 і це мат. Однак українка забирає на Е4, ферзь Е4, кінь Д7, Д4, кінь Ф6 і після ферзь Д3, Ж6. Суперниці поступово розвивають свої фігури, роблять рокіровки, тура Е1, А5, слон Ф1 і слон Ф5. Ферзь білих відходить на Б3, нападаючи на пішака Б7, але кінь Д5. Виявляється, що бити на Б7 погано, оскільки чорні зіграють кінь Б4, не лише захищаючи свого пішака С6, але й створюючи дуже неприємну загрозу на полі С2. Тому С3 грає Олександра, обмежуючи централізованого коня суперниці. Чорні ж грають А4, після ферзя 3 Б5, кінь Е5 і ферзь Б6, захищаючи пішака С6. Білі розвивають свого чорнопольного слона на Д2. Кращого поля не було. Тура Fd8, тура Ад1 і Ф6. Кінь білих відходить на Д3, Е6, кінь Ц5 і Е5. Білі грають Б4, укріплюючи свого коня, однак взяття на проході. І треба бити ферзем, оскільки він опинився під боєм тури. Слон Ф8 грають чорні, С4, і після розміну пішаків дошку залишили найсильніші фігури. Отже, партія перейшла до складного багатофігурного ендшпілю. Бити на Д4 погано, оскільки білі зіграють кінь Е6, змушуючи суперницю віддати сильного білопольного слона, і в цій позиції, незважаючи на нестачу пішака, перевага саме в білих. У них два потужних слони, особливо міцним є білопольний, та й пішаки чорних не виглядають такими вже й сильними. Тому король Ж7 зіграла Марія, кінь пішов на Б7, нападаючи на туру, повернувся на Ц5. Можливо, білі хочуть нічию повторенням позиції, але забирає на Ц5 Марія Музичук. У чорних очевидна перевага. Гордістю чорних є потужний централізований кінь Д5, атакувати якого пішаком білі не можуть. Віддалений прохідний пішак білих на лінії А – скоріше слабкість, ніж сила. А от центральний чорний пішак Е5 – це дійсно дуже сильний пішак. Марія грає тура Б7, Ж3 – квартирка, але Ж5. Чорні прагнуть зафіксувати пішаки білих ходом Ж4, тому Ф3 грає Костенюк. Слон Е6, слон Е3 і король Ф7. Слон Ф2 грає Олександра, король чорних продовжує свій шлях, тура Д2, H5 і тура C1. Чорні грають тура Б4, слон Е1, тура Б5, тура Е2 і тура А3. Тура Е4 грає Костенюк і у відповідь на король Д7 форсує розмін однієї пари тур. Марія забирає на А4 і заходить турою на Б2. Контрольним сороковим ходом Костенюк пропонує розмін тур. І тут українській шахістці слід було відмовитись від розміну останньої пари важких фігур і відійти на Б1. Дійсно, тура чорних значно більш активна, ніж тура білих. Далі у відповідь на король Ф2 Ж4 грають чорні, взяття слон б'є Ж4, тура Д2 король Ц7, далі вперед йде пішак Е, перевага чорних лише збільшилася. Але, на жаль, Марія Музичук, вочевидь знаходячись в цейтноті, вирішила розміняти тури. І після слон б'є С2, кінь Е3, слон Ж6. Чорні знищують пішака А2, але натомість білі забирають на H5. Врешті-решт ми отримали абсолютно рівну позицію, в якій вже білі можуть грати на перемогу завдяки потенційному віддаленому прохідному пішакові на королівському фланзі. Втім, позиція чорних, як і раніше, дуже міцна, і поки що нічого поганого для Марії Музичук не сталося. Вона грає король Е6, король Ф2, атакуючи коня, той відходить слон А5,
Якщо піти король d5, то, звісно, слон f7, і білі виграють фігуру. Тому кінь d4, грає Марія Музичук, і білі нарешті грають h4, створюючи прохідного пішака на королівському фланзі. Слон d5, слон d8, f5, король e3, шах пішаком, і у відповідь на король f2 e4. Неминуче розмінюється ще одна пара пішаків. Після шаху король f7, розмін на e4, слон c7, але кінь b3. Звісно, якщо забрати на f4, то чорні поб'ють на c5, створюючи свого прохідного на ферзовому фланзі, і тут нічия дуже й дуже ймовірна. Але Олександра Костенюк вирішила зберегти свого пішака c5, зіграла слон d6, чорні грають король g6, слон d1, слон d5 і h5 шах. Тут чорним треба було точно відійти королем на h7, хоча і в цьому випадку захист Марії Музичук був би досить складним. Але українка помиляється. Вона грає король g5. І тут швейцарська шахістка могла зіграти слон б'є f4. Красива жертва, яка призводить до форсованого виграшу. Подивіться, у відповідь на взяття h6 з загрозою h7 треба грати слон g6, забираємо слон h7, слон a4, атакуючи пішака c6. Чорні, звісно, у відповідь забирають пішака c5, але після король f5, король c5, слон e4, треба грати слон g8. Далі гонка королів, король f4, король d6, король g5, король e7, король g6, король f8, але після король f6 чорні потрапляють у цугцванг. У відповідь на відхід короля вирішальний хід королем білих на g7. Але Костенюк зіграла інакше. Замість взяття пішака f4 вона дала шах слон e7, і це також досить неприємний для чорних хід. Треба відходити на h6, слон f8. Якщо повернутися на g5, то буде h6, і зупинити білого пішака без матеріальних втрат чорні вже не в змозі. Тому король h7 зіграла Марія, але тепер турбує чорного короля білопольний слон білих. Далі слон d6, не стільки нападаючи на пішака, як готуючи вирішальне перегрупування фігур. Після кінь d4, слон d3, кінь e6, білі грають h6, загрожуючи зіграти h7 і слон e5. Тому чорні змушені зіграти кінь g5, беручи під контроль поле h7, але віддаючи свого пішака f4. Далі шах, король g3, розмінюється на f4 Марія, але це еншпіль з одноколірними слонами. У білих зайвий пішак на королівському фланзі, який обмежує чорного короля. І, як це не прикро нам визнавати, позиція чорних програна. Слон b3 зіграла Марія, король e5, король f7, король d6. І після слона 4, не чекаючи відповіді суперниці, українка здалася. Дійсно, білі просто атакують пішака c6, далі забирають слоном, слон d3, шах, король g6, і після c6, король h6, c7. У відповідь на слон f5 буде слон e6, а якщо зіграти слона 6, то виявляється, що ця діагональка дуже коротка для чорного слона. Слон e6, король g7, король c5, король f6, і темп в темп білі виграють партію, граючи король b6. Ось такий прикрий для Марії Музичук поєдинок, оскільки більшість партії вона мала велику перевагу, просто не треба було міняти тури. Саме цей розмін радикально вплинув на зміну ситуації на дошці. Олександра Костенюк дуже вміло оперувала своїми слонами і реалізувала мінімальну перевагу, використовуючи також фактор часу. Після цієї поразки Марія Музичук повернулася на межу в 50%. Зараз, як і у Анни Музичук, у неї 3 очки після 6 турів. На чолі ж турнірної таблиці прогнозовано рейтинг фаворитка цього змагання – китаянка Тань Джуньї. У неї 4 очки. Друге-третє місце поділяють індійська шахістка Харіка Дроновалі та швейцарка Олександра Костенюк, які мають на пів очка менше. Далі дуже великий поділ з 4 по 8 місце, в який, як ви бачите, входять і українські шахістки. Ну а на двох останніх позиціях – Елізабет Піц, 2,5 очки, та Анна Затонських, 1,5. Попереду ще 3 вирішальних тури, в яких і визначиться переможниця цього змагання. Якщо сестри Музичук піднажмуть, зможуть витиснути максимум з останніх партій, то цілком можливо, що ми їх врешті-решт побачимо на п'єдесталі пошани.
Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до побачення!